17 днів тому Україна офіційно переключилася із справ ковідних на справи передвиборні. 5 жовтня стартувала передвиборна кампанія за посади у місцевих радах, адміністраціях і мерських кріслах. І поки партії на випередки проводять з'їзди, оголошуючи своїх кандидатів та списки, КМІС опублікувала рейтинги президентські. Якби вони відбулися у середині вересня, виявилося, за чинного проголосували б майже 32% виборців. Практично 19 віддали б свої голоси за попереднього – Петра Порошенка. Більше 13 – в УПЗ Жусника Юрія Бойка. Далі Юлія Володимирівна і… Ігор Смешко. Це Юра Гаврищак і Вісті.UA, і сьогодні розкажемо ще про таке. Нікакая різниця. Повальна більшість українців за українську. Крокодиляче м'ясо лине в Україну. В одному з класичних анекдотів єврей скаржився Равину за малу домівку та погане життя. І той порадив переселити з хліва у дім козу, потім віслюка і всіх інших домашніх тварин. Коли життя стало зовсім нестерпним, Равин сказав вивезти худобу із дому. І чоловіку здалося, наче він потрапив до раю. Ірина Верещук нещодавно похизувалася у Фейсбуці поверненням бейбі-боксів – подарункових наборів для новонароджених. Тобто слуги народу спочатку скасували ці подарунки, потім повернули все, як було, і подають це як велике досягнення. Зрештою, депутатка могла просто не розібратися. Вона якраз кампанію збирала, презентувала і знову потрапила у халепу. Коли ти не міністр, а всього лише виконувач обов'язків, потрібно проявити себе на посаді якнайкраще, продемонструвати власний авторитет. От і ВО міністра освіти Сергій Шкарле 14 вересня розіслав лист щодо недопущення агітації у закладах освіти. Не минуло й 6 днів, як свій з'їзд провели київські «Слуги народу», звичайно, що в закладі освіти. Чому не в найпрестижнішому закладі країни депутатській школі у Трускавці – невідомо. Цього разу вибрали Київський університет Шевченка. Звісно, може президент не знав про таке свавілля членів «Слуги народу», не знав, але виступив на території університету. Працьовитим, чесним, талановитим. Бла-бла-бла і всякого чого. От тільки представляючи всіх чесних і працьовитих, Володимир Олександрович порушив не лише лист Шкарлета, але й статут університету, а головне – закон України про освіту. Якщо я коли-либо в житті нарушу закон, я уйду сам. Мені для цього привіти не потрібно. Але у слуг своє бачення ситуації. Захід відбувся на частині відкритої території вишу вихідного дня. Коли не здійснюється освітній процес за відсутності викладачів і студентів. При цьому не використовували жодні аудиторії або будівлі закладу освіти. Його працівники не залучались до організації, а сцену було демонтовано і прибрано у неділю. Ну справді, не перефарбували корпус у колір парасольки Верещук, і на тому спасибі. І інформація для всіх киян. На наступні вихідні на подвір'ї університету Шевченка можна хоч на шашлики йти, хоч мав собі ставити. Головне – прибрати за собою. Але який там закон, якщо слуги придумали такий цікавий хід? Бо Євросолідарність першим номером у списку в Київраду виставила дружину Порошенка. Сивочолий гетьман, нагадаємо, 10 років тому був міністром закордонних справ. І ось удар у відповідь. Першим номером слуг піде дружина діючого міністра закордонних справ Кулеби. Не кума і не армійський друг. Дякую. Так і до улюбленого інцитата у владі недалеко, хоча… Тим паче, що перемога у виборах їм уже якась і нецікава. Получить меншу долю в місцевих советах для нас вигідні. Чому? Тому що весь негатив по поводу плохих городов, плохих дорог, грязних вулиць, неработающих колекторів, ліфтов і так далі не на нас. Звісно, Арахамія потім сказав, що це все вирваний контекст, главі фракції «Слуга народу» так часто його виривають, що він уже зовсім не тримається. Адже не міг же він припустити, що Ірина Верещук може програти вибори в столиці. Я? Перестаньте. Адже такій кандидатці агітації не потрібно, бо що таке слова? Найкраще за Ірину Верещук каже її робота на посаді мера. Рава Руська під орудою політика увійшла до числа найбільш зручних місць для проживання в Європі.
Що потрібно робити політичним силам, коли на носі вибори? Незалежно які? Загальноукраїнського чи місцевого значення? Цілком вірно. Розганяти зраду там, де її немає. І вже багато років найсмачніша тема для такого спекулювання – мова. Бо як тільки настає час ставити галочку в бюлетенях, знаходяться ті, хто її захищає, і ті, хто на неї нападають. А насправді усе дуже однозначно. І ця однозначність у цифрах. 79%. Тотальна більшість українців вважають, що всі громадяни повинні володіти державною мовою. Ще більша кількість згодна із тим, що керівництво держави у робочий час повинно спілкуватися українською. Українська мова повинна залишатися єдиною державною, так вважає 2/3 українців. Майже 18% опитаних висловили думку, що російська отримала офіційний статус лише в деяких регіонах. І лише 12,5% респондентів вважають, російській мові необхідно надати статус державної. Понад половина українців переконані, що права російськомовних в Україні взагалі не порушуються. Кожен десятий регулярно відчуває утиски російськомовних в Україні. Міжнародна співпраця – запорука гарного іміджу та росту економіки. Навіть Північна Корея, нібито ізольована від світу, закриває очі на контрабанду, завдяки якій Україні є мобільні телефони, які не який асортимент продуктів та мінімальне уявлення про те, що відбувається у світі. І, звичайно, усе це неофіційно. Україна ж нещодавно провела перемовини з представниками ПАР, і їхні результати не можна назвати неуспішними. Держпродспоживслужба – це організація, яка слідкує за тим, щоб гречка на полях росла там, де треба, ціни на молоко не злітали до небес, а сусідські свині не підхопили африканську чуму. Час від часу вони з кимось зустрічаються, щось вирішують. Коротше, працюють. І от нещодавно на зустрічі з представниками Південної Африки в Україні з'явився шанс вийти з кризи, закінчити епоху бідності. Кажуть, десь за обрієм засяяло світло перемоги. Сторони обговорили можливості експорту українського м'яса, м'яса птиці та свинини до ПАР, а також яєць та яєчної продукції, зокрема умови доступу на ринки. Сторона ПАР, у свою чергу, висловила зацікавленість в експорті до України шерсті, м'ясної продукції, зокрема, м'яса крокодилів. Звичайно, м'ясо крокодила Україні не потрібно. Це довго, дорого і непрактично. І якщо угоди не станеться, українці не особливо сумуватимуть. Але серед політиків знайдеться хтось, кому бракуватиме крокодила. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Ні, не Олегу Ляшку. Ні. У нього, звісно, буде менше палій для маневрів. Сволочі, да. Сволочі, подонки, кончі. Але він не пропаде. За мене переживати не треба. Хай би за людей так переживали, як за Ляшка. Якщо крокодилів не почнуть постачати в Україну, ми можемо стати свідками гибелі цілої цивілізації. Ви маньяки! Ви все знищили! Будьте прокляті! Цивілізації колишніх регіоналів, які туфлями з крокодилячої шкіри помічали себе, аби свої не переплутали з ворогами. Це був Юрій Гаврищак, EVS.UA. Свої пропозиції надсилайте нам на електронну пошту EVS.UA@okr.net.